точністю до навпаки. В Івано-Франківській мерії обурені діями комунальників щодо експлуатації підземних мереж. Кажуть, бригади балансоутримувачів беруться за заміну комунікації, як тільки на дорозі виставлений свіжий асфальт чи бруківка. Зокрема, комунальники вже почали руйнувати нове дорожнє покриття на щойно відремонтованій вулиці Івана Павла ІІ. Красиво, бруківку вже зняли, новий асфальт. Ще, правда, не порізали, тільки порізали куски, де будуть рити по цьому. Коли ми навчимося нормально робити? А це все із-за того, що немає спілкування, контролю. Вийшли на місце, подивилися, електрична підстанція, газова підстанція, тепло підстанція, та спитайтеся їх. Традиційно найбільше розкопок належить саме водоекотехпрому. Вони відновлюють підземні мережі в мікрорайоні БАМ, зокрема на вулиці Сухомлинського та Парковій, а також в центральній частині міста. В роботі вулиця Галицька, де ми 500-ку робимо, по цьому в роботі є, ну, підрядники нам ще не здали вулицю, у нас підрядник. А чого підрядник? Не знаю. Не знаю. Ми зробили там, але вони ще не знаю. І в роботі зараз вулиця Індустріальна, водопровід також. Тобто вони вже там розкопали, здадуть, обіцяли. До кінця місяця водопровід здадуть. Паралельно комунальники ремонтують дворові каналізаційні мережі. В титульних списках – спальні мікрорайони. Але спершу їм доводиться очищати водосічні труби від побутового непотребу. У мене от вчора два головних лікарі лікарні були, там всіх лікарні, і це теж з них закидано, забито. Сьогодні виїжджаємо, допомагаємо. Всюди так є. Є шматі, є, кидають все туди. Завершити будівельні роботи до опалювального сезону намагаються в Теплокомуненерго. Наразі вони проводять гідравлічні випробування тепломереж та відновлення поривів, а також виконують реконструкцію магістральної теплової мережі по вулиці Стуса. Її протяжність понад 700 метрів. Загальна вартість проекту – 9 мільйонів гривень. Гроші на капремонт надав Європейський банк реконструкції та розвитку. Роботи практично по розкопці до кінця тижня будуть завершені. Сьогоднішнього дня приступаємо до демонтажу лотків. Також будемо демонтовувати стару мережу. І згідно графіка виконання робіт, до 30 вересня ці роботи повинні бути завершені. І з початком опалювального сезону до цієї котельні повинні бути підключені мешканці мікрорайону Надвірнянська-Хоткевича. Між тим, Теплокомуненерго зазначили раніше наміри про ремонт прибудинкових територій з їхніми фахівцями. Ніхто не погоджував, тож на цих об'єктах їм доводиться пошкоджувати свіжо застелену бруківку чи асфальт, аби відновити належне теплопостачання. Така ситуація виникла на вулиці Будівельників. Коли робляться переходи, дорогу, так далі роблять, а всі решту ні. Тому при гідравлічних випробуваннях мережа виходить з ладу, у нас іншого виходу немає, приходиться копати. Заміну тепломереж проводить і Станіславська теплоенергетична компанія. Упродовж літа запланували відновити 500 метрів трубопроводу. Між тим, мерії розпорядилися підписувати всі розкопки на території міста за допомогою відповідних інформаційних знаків.